Перший у цьому році випадок кору на Буковині. Щоправда, наразі хвороба діагностована лише клінічно. Медики стурбовані, адже ця недуга забрала вже понад 10 життів у сусідній державі – Румунії. Чи то збіг, чи ні, але саме звідти, на Глибоччину, нещодавно повернулись родичі дівчинки, у якої проявилась більшість симптомів кору. Дитинка 4 років, має щеплення перший в рік від кору. Ось, більше щеплень немає, адже наступне щеплення в 6 років. Вона ж до того віку не доросла. З ознаками висипки, подібної на кір. Через те було повідомлено департамент, і на сьогодні зранку група в складі епідеміологів і мене, ми приїхали на Глибоччину, подивилися цю дитинку. На сьогоднішній день стан дитини відносно задовільний. Лікар-інфекціоніст розповідає, чому представники Департаменту охорони здоров'я та Чернівецького обласного лабораторного центру терміново виїжджали у село Теребличе Глибоцького району. Їх стурбувала звістка, що клінічно підтверджено перший у цьому році випадок кору на Буковині, в той час, коли в Румунії ця хвороба забрала вже понад десяток життів. Чи то співпадіння, чи ні, але саме звідти нещодавно повернулись родичі дівчинки, у якої проявились більшість симптомів кору. Є практично всі ознаки кору, тобто мається на увазі, є кон'юктивіт помірний, висип поетапний був, вчора було на вушках, на обличчі, сьогодні зранку вже пішло на тіло, впустилося, більше навіть на сідницях, і з тенденцією до зливання, а також на ніжках. Гіперемія зіву, решта всі при обстеленні всіх органів систем, дихальної системи, серцево-легеневої, тобто абсолютно ніяких ознак захворювання немає. Температури у дитини наразі немає. Лікарі пояснюють відносно легкий перебіг хвороби тим, що дитина має щеплення проти цієї недуги. Аби хвороба не поширилась на Глибоччині, вживаються всі можливі протиепідемічні заходи. Друзям та родичам, з якими останнім часом довелось спілкуватись 4-річній дівчинці, доведеться пройти вакцинацію проти кору. І не лише їм. Зараз медичні працівники склали списки осіб, які не щеплені проти кору і не хворіли на кір. Це близько десятка, тільки десятка осіб на все село, дуже мало. Традиційно в цьому селі добре проводилися профілактичні щеплення, в тому числі проти кору. Тому ризики розповсюдження кору в селі Теребляче дуже низькі. Та 10 лютого фахівці обласного лабораторного центру повідомили, що загалом на Буковині зафіксовано вже 2 випадки кору. Інформація надійшла вчора вже в другій половині дня, що у селі Кам'яна Глибоцького району дитина 2014 року також з проявами захворювання. Відповідно, було проведено обстеження цієї дитини. Дитина госпіталізована. І наразі ми маємо вже таких 2 випадки саме по Глибоцькому району. Ольга Андрійська, Анатолій Яроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». З настанням лютих морозів у медиків додалося роботи. В опіковому відділенні Чернігівської обласної лікарні зараз перебуває 16 пацієнтів. Усі потрапили сюди через обмороження. Переважно це безхатченки, але є й такі хворі, які стали заручниками обставин. Зустрічаються і такі випадки, коли, наприклад, під час там снігових заносів чи під час низької температури, буває, що трапляються дорожньо-транспортні пригоди, буває, що відмовляє якась діюча частина в транспортному засобі, і самі водії, які рятують ситуацію своїми силами, там чи очікують якоїсь допомоги автодорожної, самі страждають на відмороження. Медики розповідають, що до лікарні переважно потрапляють пацієнти з ураженням кінцівок. Насамперед, це відмороження пальців на руках та ногах. Такі хворі проходять лікування у стаціонарі. В особливо тяжких випадках проводиться ампутація кінцівки. На даний момент часу в нас проведено було ампутації пальців і резекції стоп 8 чоловік. Зараз стан їх задовільний, високих ампутацій ми не проводили, тобто ампутації кінцівок,
в області Гомілок, Стегон. В цьому році, слава Богу, їх не було. Лікарі радять при переохолодженні зайти у тепле приміщення, по можливості випити гарячого чаю. А от чого не варто робити, то це обтиратися снігом. Або навпаки, занурювати кінцівки у дуже гарячу воду. З настанням холодів у Чернігові відкрилися стаціонарні пункти обігріву, які працюють цілодобово. Таких зараз у місті 14. У пункті обігріву при першій міській лікарні медичні працівники принесли з дому смаколиків і пригощають усіх, хто звертається до них з переохолодженням. У нас є чай, мед, печення. В общем, якщо люди поступають із елементами, симптомами обмороження, от, якщо дивлячись, що це початкові стадії, то ми їх самі відігріваємо. А якщо вже бачимо, що там є або некроз, або ще щось, то вони всі їдуть до обласної лікарні. При сильних морозах лікарі радять вживати калорійну їжу та вітаміни, а також носити теплий одяг з натуральних тканин та сухе просторе взуття. Уважно дивіться під ноги. Рівне перетворилось на суцільну ковзанку. Лише за декілька днів і пішоходи, і водії відчули на собі всю красу негоди. Медики розповідають, що лише за п'ятницю вони прийняли 86 потерпілих. Ще дюжину – сьогодні вранці. Найчастіше переважають травми гомілково-ступневого суглобу і травми ділянки променево-зап'ясного суглобу. Люди роботу дорожників оцінюють по-різному та здебільшого незадовільно. Я вважаю, що не чистять дороги, що треба дуже добре почистити, бо люди падають. Для мене так неефективно, де я хожу, а далі не знаю, де. Бачите, який проспект чистий у вас. Ходиш і не впадеш. По всьому місту? Так, але двори не розчищають. Так, да, дуже ефективно, особливо на площаді. От, ну, от бачу, от, сьогодні не бачив, ну, вчора от зранку проїжджало три рази, ну, це, коротше, чистили тут, а нормально все, от люди ходять, не падають, не жалуємося. Я не місний. А от як поїхало, нормально? Дуже погано. І дійсно, для водіїв не вся дорога виявилась придатною для проїзду. Через збільшення аварій патрульні вирішили позапланово обстежити дороги. Дорожники отримали 4 приписи. По факту патрульні склали 2 адміністративні протоколи за частиною 4 статті 140 за порушення правил, норм, стандартів при утриманні автомобільних доріг і вулиць, що супутньо спричинили скоєння ДТП. На сьогоднішній день вже зібрана решта матеріалів та доказової бази для складання адмінматеріалу. Натомість служба автодоріг області запевняє, що працює безперервно. Наслідки негоди долають 68 одиниць спецтехніки. Сніжитиме на Рівненщині ще 3 дні. Далі щонайменше тиждень доведеться терпіти люті морози. Івана Власюк, Володимир Захаров, новини Рівного. До Дніпра з офіційним візитом завітав посол Євросоюзу в Україні Х'юго Мінгареллі. Першочергово пан посол зустрівся з представниками обласної та міської влади. Основними темами зустрічей були співпраця у бізнесі та освіті. Посол ЄС не обійшов стороною і проблему корупції, яка панує в офіційних структурах та заважає розвитку бізнесу. За його словами, Україні слід переорієнтуватися на європейські ринки, що дасть змогу середньому та малому бізнесу залучити європейських інвесторів та завадить можливості корупційних схем. Щільний графік не дозволив Х'юго Мінгареллі відвідати всі визначні місця нашого міста. Але між офіційними справами пан посол знайшов час для візиту до першого в Україні музею АТО. Навіть сувора погода не стала на заваді гостю проникнутися атмосферою важливих для кожного українця подій. Цей музей демонструє, що українські люди готові боротись, вмирати, захищаючи незалежність та територіальну цілісність своєї держави. Це важлива причина для Європейського Союзу підтримувати українців в ці важкі часи. Роздивляючись експозиції музею АТО, пан посол зберігав мовчання. Екскурсовод розповів про кожну залу, як про окрему історію. Насамперед, це і є наша історія. У кінозалі музею гость мав змогу подивитися документальний фільм про події на сході нашої держави. All of them are extremely impressive and Я не можу обрати кращу експозицію, та цей фільм демонструє, що люди готові віддати своє життя, щоб захистити незалежність країни. За словами Мінгареллі, однією з найголовніших цілей його візиту до Дніпра є зустріч з переселенцями, які в більшості знайшли притулок у нашому місті.
Пан посол зауважив, що Європейський Союз підготував спеціальну програму психологічної реабілітації для людей, які втратили свої домівки. Це потрібно, тому що ці люди багато страждали. Вони пройшли через дуже болючий досвід. І коли вони прибувають сюди, вони потребують психологічної допомоги. Об'єктив, 27 канал. Одесса тесно связана с историей возрождения Греции, ведь именно здесь, в 1814 году, было создано тайное общество Филикиетерия, члены которого начали освободительное движение за свободу греческого народа. Когда отцы уезжали с Афона, очень многие их братья, которые остались в монастыре, говорили: «Выйдите в Одессу, это малая родина для всех греков. Зайдите в Филикиетерии, зайдите, поклонитесь месту, где лежал патриарх Григорий, это национальный герой греческого народа». Город Одесса для нас, греков, это что-то особенное, потому что исторически нас связывает очень многое. Например, те события, которые здесь происходили в 19 веке. Участником встречи стала и генеральный консул Греции в Одессе Деспина Кукулопулу. Наши исторические связи очень тесные, но также, кроме истории, нас объединяет православие. И таким образом, я думаю, наши молитвы будут о мире и спокойствии. Для того, чтобы поклониться мощам целителя Пантелеймона смогли жители Украины, была проделана огромная работа, рассказывают монахи. Решение о перемещении святыни принималось в несколько этапов. Существует определенный порядок. Изначально должен поступить запрос от принимающей стороны о желании принять на своей территории эту святыню. Также мы должны были получить и благословение Вселенского Патриарха, потому что Святая Гора подчиняется Вселенской Патриархии. Государственная власть, церковная власть сделала все возможное, были получены все разрешения для того, чтобы святыня покинула территорию Греции, для того, чтобы верующие Одессы смогли поклониться и помолиться. Святогорец Никодим приехал в Одессу впервые. Он родом из города Салоники. Говорит, решение стать монахом пришло еще в юности. После окончания школы он отправился на святую гору Афон, в монастырь святого Павла. Поехал именно в этот монастырь. У меня уже были определенные представления об этом месте, о его особой атмосфере. И прожив там немного, я понял, что останусь там навсегда. Гость со святой горы Афон уточняет, что в Одессе чувствовал себя как дома. Мы в первый раз в Одессе, и я хочу отметить, что украинцы действительно глубоко верующие, открытые люди. Мы это увидели своими глазами. Одесса – прекрасный город с богатым историческим наследием. В нем живут чудесные люди, поэтому здесь мы чувствуем себя как дома. Із храмів пропадають ікони. За тиждень дві заяви від священнослужителів отримали чернігівські поліцейські. У Свято-Преображенському соборі зникла ікона з зображенням святих апостолів Петра та Павла. Їй близько 150 років. Пізніше з повідомленням про втрату звернулись працівники Свято-Троїцького кафедрального собору. З приміщення для хрещення була викрадена ікона, також старовинна, яка була написана на дереві. За обома фактами відомості внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань за ознаками статті, частини 3 статті 185 Кримінального кодексу України – це крадіжка. Максимальна санкція цієї статті передбачає покарання в вигляді позбавлення волі строком до 6 років. Правоохоронці проводять оперативно-розшукові заходи та слідчі дії. Це ікона 18-го сторіччя, на якій зображений образ Спаса Нерукотворного. Як загадково зникла, так само і повернулась. Зранку її хтось приніс до Троїцького храму, розповів нашому телеканалу секретар Чернігівської єпархії. В понеділок, коли приїхав настоятель до храму вранці, під дверима побачив якийсь, що завернуте в простирадло. Коли було відкрито, ця ікона стояла під, була в цьому простирадлі. Хочу сказати, що це зразу почали молитися, щоб і правоохоронці, Господь їм дав таку мудрість, щоб вони могли вчасно реагувати. І Господь, щоб цих людей надоумив, щоб Господь дав їм якийсь ум, щоб вони розуміли, що вони взяли. Священнослужителі кажуть, випадки, коли виносять святині із храмів, не рідкість. На жаль, деякі люди беруть такий гріх на душу. Випадки з іконами завжди є, тому що багато людей, колекціонерів, в першу чергу, і хочуть бачити такі речі в себе в колекціях. Но ікона – це образ, до якого ми йдемо помолитися.
Проте єрей Ігор каже, очевидно, що той, хто виніс, а потім повернув святиню, усвідомив скоєне. А це означає, що людина, яка спочатку скоїла злочин, все ж нехай маленьку, але віру у душі має. Неповторний стиль та волелюбний дух геніального майстра. В Івано-Франківську презентували твори Опанаса Заливахи. У виставковій залі обласної спілки художників України ніде було яблуку впасти. Десятки друзів автора та поціновувачів мистецтва прийшли вшанувати великого українця, котрого не стало 10 років тому. Можна побачити і відчути дух вільнодумства, відчути горду поставу українця, погляд в майбутнє, оцей оптимістичне і незламне крокування до незалежності. Я би сказав, що тут є дух Заливахи. Життя Опанаса Заливахи – то ціла епоха. Разом з родиною він зміг врятуватися від Голодомору. Згодом здобув блискучу мистецьку освіту, активно працював на творчій ниві. А відтак було заслання у мордовський табір. Та це не зламало його. Незважаючи на складні реалії тогочасного періоду, Заливаха послідовно відроджував Україну та розкривав свій унікальний талант. Потенціал творчий розквітнув в той час, коли повірили в відлигу, повірили в нові творчі можливості під час тої хрущовської відлиги і тої, що тривало за Шелеста у нас в Україні. І те, що він пережив, ця людина пережила потім, Опанас Заливаха пережив потім, як це трагічно. Під час виставки презентували альбом робіт Опанаса Заливахи. До нього увійшли маловідомі твори. Частина з них нині знаходяться у колекціях друзів митця, деякі за кордоном. Я знав, що була ця зникнувша виставка в Лондоні, де не в гарний спосіб 40 робіт пропало. Залишки їх я знайшов в Українському музеї Нью-Йорку. І знайшов людей, які погодилися, відфотографували. Ці роботи також є тут. Отже, я намагався знайти роботи, які, можна сказати, не зовсім відомі широкому загалу. І видати відповідний каталог. Презентована виставка налічує 90 творів. Переглянути унікальну експозицію можна до 18 лютого. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. Роман Гайкевич – нечастий гість бібліотеці, а якщо й приходить, то лише для того, щоб посидіти за комп'ютером. Півмільйона книг, що припадають пилом в книгосховищі, його не хвилюють. Все, що треба, можна знайти в нетрях всесвітньої павутини. Інтернет. В інтернеті? Так, да, інтернет. А паперові книги береш? Щас ні. Нема часу читати. Тільки в інтернеті? Так, да, чисто в інтернет почитав, що мені треба, пішов. Ще 10 років тому в бібліотеках збиралися сотні школярів та студентів. Тут вони готувалися до занять та іспитів. Бігли на випередки, аби отримати необхідну книгу. Нині ж цього не побачиш. Приходять нові часи, коли у нас є багато техніки. І ось вже зараз, в сучасні дні, читачі у нас сучасні стали. Вони користуються у нас найбільше молодь і люди пенсійного віку досить часто приходять на інтернет-місця. Кількість читачів зменшується. Бібліотека зараз, як кажуть, трошки не в моді для стариків, не знаю, як молодь, а достатньо своєї літератури, як кажуть, в запасі. Крім того, наша інформація, яка багато телебачень, інтернет і все таке інше. Друковані видання зараз не дуже дешеві, і часом буває, от в інтернеті знайду книжку, скачаю і читаю. Зараз такий час, що немає коли читати книги, всі зайняті роботою. А ви в бібліотеку ходите? Ні. Незмінною та відданою читачкою книг залишилась пані Інна. Поміж електронних книг та гаджетів надає перевагу справжнім паперовим фоліантам. І своїх дітей змалечку привчає до справжньої книги. Коли береш, відкриваєш книгу, відчуваєш оцей навіть запах, коли відкриваєш книгу, гортаєш сторінки, листки і читаєш, то працює уява. Я чомусь я рахую, для мене мені подобається. Щоб повернути людей в бібліотеку, керівництво читальні вирішило повернутися обличчям до людей. Тут тобі і комп'ютерні курси, і зустрічі з письменниками, і шахові турніри. А ще цьогоріч планують відремонтувати 40-річний фасад, а в ідеалі обладнати заклад для людей з особливими потребами.
Для того, щоб обслуговувати таких людей, необхідно зробити ліфт, який би їх піднімав з першого поверху на другий, третій і на четвертий. От. Стосовно ліфту, зараз ще визначаються проєктанти про те, який він має бути. Чи він має бути внутрішній, чи він має бути зовнішній. Обласного бюджету виділено 1 150 000 гривень для проведення реконструкції. Але на сьогоднішній день ще не виготовлена документація. Тільки оцих грошей не вистачить, аби зробити все заплановане. Тож будуть робити по черзі, на що грошей вистачить. Інеса Пославська, Роман Мальничук. Новини Рівного. Мистецький арсенал – регіональний вокальний конкурс, який традиційно проводить Слов'янська школа мистецтв. Його мета – знаходити і розповсюджувати українські пісні. Між тим, аби ці конкурси стали ще кориснішими, в журі запрошують гостей з інших міст. Цього разу судили конкурс не лише харків'яни, а й гості з Києва. Ми співпрацюємо дуже плотно зараз з преподавателями Харківської консерватури. В цьому році народний артист України Олег Олександрович Марцинківський. Вот. И интересно, что вот там в жюри человек, как бы произведение которого рекомендовано для обучения программы. То есть получается даже ну, в этом контексте, если посмотреть, тоже интересно получается. Народний артист України Олег Марцинківський в Слов'янську не вперше. Восени він давав концерт в музичній школі для військових і громадян. Тепер приїхав, аби побачити виступи дітей. Я дуже радий, що я зможу допомогти вибрати найталановитіших дітей, наше майбутнє співоцьке і мою заміну, і заміну моїх колег-співаків, які вже більше займаються навчанням, більше займаються навчанням дітей в різних навчальних закладах. Я, наприклад, навчаю зараз дітей, і вже ну, не тільки дітей, вже юнаків і дівчат, навчаю в Інституті мистецтв Київського університету імені Бориса Гринченка. І це вже я багато років роблю. Я, знаєте, співак, як співак – це моя робота, а навчати дітей – це моє хобі. Учасники конкурсу виступали в номінаціях «Народний», «Естрадний» та «Академічний вокал». Виконавці-переможці візьмуть участь в дитячо-юнацькому конкурсі фестивалі творчості «Усі ми діти твої, Україно». Діти із Слов'янська, з Донецької області, з Луганщини не один раз брали участь. Ми сьогодні, працюючи тут, хочемо підтримати обдарованих дітей і найкращі за рахунок нашої асоціації, за рахунок благодійних концертів, які проводить Олег Марцинківський, як голова журі, голова відбіркової комісії, як народний артист України, за рахунок наших коштів ці діти поїдуть і будуть брати участь у фіналі 11-го міжнародного фестивалю «Усі ми діти твої, Україна». Цій співпраці школа мистецтв безумовно радіє, адже подібні конкурси вони проводять часто, а співпраця з іншими містами і людьми – ще один бонус для учасників. Із планів, якщо є принципіальна договоренность у нас з інститутом Глієра київським, что сейчас ждем документального подтверждения, что они нас включат в свой план концертно-методичной допомоги. И тогда у нас будет еще и помимо всего, что мы запланировали сами себе, вот план мероприятий, которые будет предлагать институт. Это будет обязательно концерт совершенно разных тематик, то есть от фортепиано классического, и плюс еще там и джазовые коллективы, и традиционные какие-то там камерные коллективы. Ну, то есть вот они будут приезжать давать концерт для жителей города. Ну, хотелось бы, чтобы это было там бесплатно или, может, там за какую-то символическую плату, там в 20-30 гривен. Вот, но это ну, уже музыканта такого уровня масштабного. Я живу в Украине. Вокальна група Слов'янської школи мистецтв під керівництвом Ірини Корецької. Діти виконали пісню співака і композитора Олега Марцинківського. Це ще один варіант співробітництва школи і співака. Вишукані сукні, елегантні костюми. Так, місцевий бумон зібрався тут, у Тернопільському театрі, на головній події міста – Віденському балу.
Серед гостей заходу і ця чудова пара. Зізнаються, що на такому заході вперше, та діляться своїми враженнями. Все гарно починається, вже від лунав полонез. Ну, купа вражень, я думаю, що ще багато нас цікавого сьогодні чекає. Чекаємо важливий танець, це сам вальс. Тобто, я очікую, що я нарешті побачу, як саме танцюється вальс. Загалом бал відвідало близько 500 людей. Основною вимогою для гостей був дрес-код. Для жінок – довга вечірня сукня, для чоловіків – смокінг або костюм. Відкривали бал традиційно – полонезом, який виконували кращі танцювальні колективи міста. Шанувальників прекрасного весь вечір розважали оркестровою музикою, оперними композиціями та різними танцювальними номерами. А для охочих навчитися танцювати вальс провели майстер-клас. Відтак усі гості цього дійства мали можливість не лише побачити прекрасні танцювальні номери, а й повчитися вальсу у професіоналів. Але головне завдання, задля якого організували дійство – благодійність. Окрім розважальної програми, відбувся і благодійний аукціон. Адже захід мав не стільки культурну місію, скільки благодійну, зазначає організатор дійства Маріана Балабан. Для чого ми проводимо такі бали? В першу чергу це для благодійності. Минулому році ми збирали солдатам набрані жилети. В цьому році ми вирішили, що нашому Петриківському геріатричному пансіонату не вистачає грошей, ну, буквально на посуду, на ложки, вилки, в них нічого абсолютно немає. Ми вирішили станію, що цього року ми будемо допомагати людям, які по тих чи інших причинах все-таки змушені доживати вік, в трущобах, в нетрях. Хоч трішки, але якимось косметичним ремонтом ми їм допоможемо. За словами організаторів, загалом під час аукціону зібрали більше 30 тисяч гривень. Моя думка про те негативна, оскільки і так набагато українців виїхало за кордон, а на той, як ведуть воєнний стан, мені здається, вийде ще більше. І в Україні вже стане жити нестерпно. Вже, напевно, пора навести воєнний стан. Тому що, я думаю, що інакшого виходу нема. Бо будуть люди гинути, може буде краще щось. Я би, може, і вводив би воєнний стан. Бо справа в тому, що наші чиновники про цих хлопців нічого не думають. Вмирають сотні хлопців, українців. А вони ніякого рішення не приймають. І можливо, що я би і вів воєнний стан, нехай би трохи їх трошки подумали. Хотілося б, щоб не гинули люди, щоб все скінчилося. Якщо то воно потрібно, то я не маю проти нічого. Ну як, у нас то по суті війни нет, є тільки АТО. Так що воєнне положення не потрібно. То вже поздно вводити, ну, потрібно мир вводити. Я за те, щоб в Києві ввели воєнне положення. А в Донецькій і Луганській області? А зачем? Зачем? Ми тут мирно живемо. Отрицательно отношусь. Ну, потому что это пойдет мобилизация. Все работники госпредприятий, ну, соответственно, должны будут пойти на фронт, ну, правильно. И соответственно, работать некому будет. Диалога между сторонами нет. Надо договариваться. Из автомата мы всегда успеем пострелять. Положительно. А почему? Расскажите нам. Потому что я сама оттуда и хочу, чтобы быстрее это все закончилось. Трудно сказать, потому что мы себе не представляем, что это такое. О, не дай бог, чтобы это было. И за мир, и за здоровье. Плохо относимся, мы мир хочем. Ну, конечно, военное положение, мы уже отвыкли. У нас блокпостов, например, в Славянске нет. Ну и война есть война. Но мы понимаем, что это будут проверки, это будут въездные и невъездные люди. Ну, ограничения в свободе. Весьма неприятно, наверное, будет все это дело, потому что военное положение – это ряд ограничений. И в связи с этим, в общем-то, непонятно, как будет вести себя государство в отношении этих людей. Знаете, вопрос очень сложный. Как можно в одном государстве объявить частично военное положение? Я вообще-то не представляю, как это может сделать.
Ведь войну ведет государство, а не Донецкая область. Я думаю, что так. Я там відбув півтора року. Хто там був, то знає. Як там? Там давно пора ввести воєнний стан. Скоріше всього доцільно, тому що це створить певні умови, в зв'язку з якими українська влада може краще створювати певні ситуації, щоб досягнути певного успіху в тій місцевості. І щоб уникнути побільше смертей і різноманітних ситуацій, які можуть пошкодити українському суспільству. Думаю, варто. Тому що це ніколи не прекратиться, не зупиниться. Ця типа операція. Я так думаю, що ніколи це не закінчиться. Не хотілося б, щоб в нашій Україні ввели воєнне положення. Жалко людей, тих ребят, які там все-таки за нас воюють. Ну а якщо ведут наше правительство, значит, мы должны, ну, подчиниться их решению. Но лично я против военного положения. Ну, я надеюсь, конечно, не будет никакого военного положения, потому что это все очень серьезно. Я верю в лучшее будущее, даже не хочу об этом думать. Нет, вводить его не надо, не стоит, потому что дальнейшее вот обострение ситуации, это только навредит и обществу, и государству. Меня это, конечно, не порадует, потому что я понимаю, что это большая опасность. И в первую очередь я хочу, чтобы мой муж, мой отец, мои близкие мужчины оставались рядом со мной в этот момент. Я, возможно, не знаю всех особенностей политических, которые будут действовать в этом режиме, но как человек, живущий в обществе, я скажу, что в данной ситуации я считаю это правильным. И я считаю, что в тот момент, когда в регионе страны идет война, должно само собой вводиться военное положение, поскольку это, по крайней мере, будет обозначать четкие границы происходящего. Чи потрібно вводити воєнний стан? Думаю, що не потрібно. То вже давно було потрібно, якщо чесно. Тому що гроші заробляються на війні, а не війна йде. Треба або заробляти, або воювати. Ой, чесно, я на це питання відповіді вам не дам. Не думаю, що потрібно. Але не знаю, не скажу вам точної відповіді. Воєнне положення, смотря, що за цим повлече за собою, як буде людям краще чи не буде. Понимаете? Ну, якщо у нас війна вже в Україні по факту йде, то вона йде. А вводити його чи не вводити – це другий вопрос. Ні, я не вважаю, не потрібно воєнний стан вводити. Тому що така ситуація ще не настільки складна, щоб вводити воєнний, політична мається на увазі ситуація, щоб вводити воєнний стан. Поки що зарано, я думаю. Ну, сам військовий, не думаю, що зарано. К военному положению отрицательно отношусь. Военное положение тоже плохо. Война идет, это никому не нужно. Просто много людей погибает, много молодые, старые. Да, ну, это если чем скоро заканчивается, чем лучше для народу и для страны. Понимаете, это никому не нужно, это война. Военное положение, в принципе, я что могу сказать, у нас много кто пошел за деньги воевать, именно за деньги. А так в основном, у меня, если честно, желания нету, потому что за наше правительство поставлять голову я не хочу. Если бы угрожало что-то моей семье, да пожалуйста, я пошел бы, а так... Нет у меня желания. Пока его можно не вводить, его лучше не вводить. Когда придется, тогда это уже будет война. Зачем нам война? Она как бы есть, но пока что еще, наверное, не на 100%. Как бы. Надо избегать военного положения. Конечно, это плохо, потому что, значит, дошли уже до того уровня, что когда применяются такие уже конкретные меры, такие сильные, да, не очень хорошо, конечно. Лучше бы его не было. Я военный по образованию и плохо я отношусь к военному положению. Это очень нехорошее дело. Я видел, что такое война, и страшнее, чем война, ничего нет на свете. И если есть хоть один шанс этого не делать, то это надо делать, этот шанс использовать. Лучше жить в мире, чтобы было все у нас хорошо. Конечно, меня огорчает нынешнее положение нашей страны в общем.
Я не могу сказать, что я за или против, я очень огорчена. К сожалению, мы имеем то, что мы имеем, и хотелось бы, конечно, верить в лучшее и что-то изменить. Это ужасно, это приведет нашу страну все в больший тупик. Есть те действия, у которых нет обратного противодействия. И я думаю, что это именно оно. Хочется мира. Людей жалко, которые там живут, на Донбассе, в Горловке. Уже видите, что происходит? Они никому не надо, кроме самих себя. Очень отрицательно. Только мир. Це буде призведе до того, що буде некерована ситуація. Введення певних обмежень різко отак призведе до того, що будуть соціальні бунти, і це приведе до хаосу. Що я вважаю, що недоцільно його буде. Якщо буде введено недоцільний стан, це приведе до колапсу і розвалу країни. Введення воєнного стану зараз на часі на території Луганської, Донецької області. Чтобы назвать все своими именами. Насчет возможности введения военного положения. Теоретически, да, это возможно. Если власть примет такое решение, его введут, и оно будет. Это даже не обсуждается. То есть, я считаю ваш вопрос некорректным. Я переживаю, но вважаю, что если уже его не ввели тогда, то зараз сенс его вводить.